Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас тут є народний депутат України Микола Томенко. Вітаю вас, Микола Володимировичу. Безперечно, попереду ще один день пленарної роботи. І, власне, щодо змін до виборчого законодавства. На вашу думку, те, що відбувається в сесійній залі, те, що ми бачимо, це імітація процесу? Чи це бажання все ж таки знайти узгоджений варіант законопроекту? На жаль, я думаю, все-таки більше це такий прояв традиційного політичного нарцистизму і егоїзму багатьох політиків, оскільки як ми сідаємо домовлятися про те, які зміни потрібні, то, наприклад, я от апелюю до того, що громада українська і згідно соціологічних досліджень, більшість громадян України сьогодні хотіли би, щоб була пропорційна система, але вони бачили людей, за які вони голосують. Тобто якась логіка між пропорційною системою і відкритістю, відповідальністю депутата, от той коридор, в якому нам треба шукати, і цього хочуть люди. Значить, як йдуть переговори? От ви представляєте якусь там нову партію або невелику партію. Значить, ця людина приходить, каже, друзі, значить, да, народ вимагає, щоб були нові партії і були там малі партії, тому якщо в законі не буде прохідний бар'єр 1%, значить це злочинний закон і ми за нього не будемо голосувати. Другий чоловік каже, такий середньої партії, значить він не зацікавлений, щоб малі так звані партії пройшли, і він говорить, ну друзі, якщо буде 3%, значить ми готові підтримати, а якщо буде 5 або 1, це антинародний законопроект і ми за нього ніколи проголосуємо. А вже потужні партії, ті говорять, що ми нічого не будемо міняти, тому що не зрозуміло, хто там зайде, сепаратисти чи не сепаратисти, от треба, щоб було 5%. І приблизно таких аргументів я можу навести багато. Тому оце лобіювання своєї політичної сили, а ще одна група розуміє, що вона не встигне, вона в партії не працювала, їй треба, щоб був округ, округ вони підодували. Щось там роздають, щось зробили, може щось ще зроблять, значить, тому тільки мажоритарна або змішана система. І от домінування цих вузькопартійних чи навіть індивідуальних інтересів не дає можливість нам ухвалити це рішення. Хоча, звичайно, в частині відкритих партійних списків ми просунулись, бо 200 осіб. Знаєте, де вони взялися? Колишні комуністи проголосували, бо комуністи розуміють, що в мажоритарному округах, ну, мається на колишні в розумінні, що фракція, та, яка була фракція, зараз тобі, вона в 12-му році вони обрали, що там мажоритарника. Да, вони, в принципі, до пропорційного завжди сповідали, але от партія регіонів дивує, звичайно, вона завжди жорстко виступала за пропорційну систему, тепер, очевидно, побоює те, що не подолає 5%. І тому тримається змішаної системи. Вже, власне, не партія, а кожен депутат за себе там переживає. Тому дивіться, як в четвер ми працюємо. Я думаю, що перше починаємо з ідеальної схеми. Нової редакції закону, який би давав можливість і уточнити саму процедуру виборів, і запропонувати пропорційну систему, де би голосували за політичну силу і за конкретну людину. З певною ступінню відкритості чи регіональними списками і так далі. Є кілька варіантів. Скажімо, якщо це не проходить, що ми можемо робити? Ми можемо якісь вразливі речі в діючому законодавстві, тому що якщо це не проходить, все рівно вибори проводяться, тільки вже на діючому законі. Які тут вразливі є моменти? Є моменти стосовно певних термінів і технологій формування комісії. Вони не є там категоричні, але бажано б їх би нам підрегулювати. І, звичайно, найважливіше в сьогоднішніх умовах, коли ми, як президент озвучив, 80 мільйонів гривень на день витрачаємо на захист нашої рідної землі і на АТО, то кожна копійка, звичайно, дорога. І 60 днів виборчої кампанії – це десь 1 400 000 000 000. Тобто, якщо ідея, яка виношується, бодай до 45 днів скоротить, в середньому це день 25 мільйонів. 25 мільйонів помножити на 15 днів – це вже у нас доволі кругленька сума, яку могли би скоротити. Тому підсумок мій такий. І, до речі, треба і нашим глядачам, і особливо депутатів, які чомусь собі придумали, що якщо ми не внесемо зміни до закону, то виборів не буде. Будуть вибори. За будь-яких обставин вибори будуть. Тільки їх складніше буде провести, вони будуть дорожчі, вони будуть більш марудніші, але не відбудуться. Тому краще все-таки в четвер, ну, ви сказали в четвер, формально ми не відміняли п'ятницю роботу, можна і п'ятницю працювати. До речі, мене тоді подувало рішення, я вже говорив в інтерв'ю вам, що один день працювати – це розкіш велика, чи одне треба тиждень працювати. І слава Богу, що прислухалися до мене і до моїх колег, ну, якщо не сьогодні, то завтра будемо працювати. Тому четвер або п'ятниця. Ми повинні остаточно розставити крапки над і в цьому питанні, тому що наступне зібрання сесії 2 вересня, а до 2 вересня вже ми ж, це не таємниця, 30 днів пройде,
коаліція не буде утворена, це ми прекрасно з вами розуміємо. Президент видасть указ про розпуск, і таким чином вибори відбудуться в жовтні. Тільки питання стоїть 26, 19, 12 чи 5. От, власне, 4 тижні залишається до диспозиції. Ви як радник президента, яке бачення у Петра Порошенка? Вибори будь-якою ціною, чи все ж таки переконати депутатів змінити законодавство? Президент неодноразово з керівниками фракції зустрічався з групами і окремо, і всіх разом. Позиція його відома, це пропорційна система з відкритими списками, але натомість президент є і під тиском, так мовити, більше як 80% громадян, які хочуть виборів. Тому, скажімо, сказати таким чином, поки ми не приймемо нові правила, вибори не будуть відбуватися, то ці депутати, щоб вас сумнів не було, ніколи не приймуть до 2017 року. Тому президент мусить вибирати між ідеальними і новими правилами виборчої кампанії, або між тим, що взагалі вибори не відбудуться. Тому я думаю, що президент ще застосує свої аргументи того, щоб все-таки треба піти на зміну виборчих правил, але я точно скажу, що президент не відійде від позиції, що перевибори або дострокові вибори повинні відбутися. Тому що я можу апелювати до нашого засідання от вівторок. Ну, ви ж бачили, як по питаннях АТО, по питаннях там відносин з Україною Росією, що тільки вже там з 5-го, 10-го чи якого разу ми голосуємо. Ну, не можемо ми так голосувати. Тобто ми повинні мати, бодай, конституційну більшість, яка б захищала єдність України, її держави і незалежність. І навіть якщо так станеться, що там 5 округів, 4 округи Донецької області вибори не відбудуться, ми до вибори проведемо, як стабілізуємося. Тобто, хоча я сподіваюся, що до жовтня вся територія України буде під контролем і на всій території Донецької і Луганської області вибори відбудуться. Відносно санкцій проти Росії, проти компаній, проти окремих персоналів, власне, є бачення на сьогодні в Кабінеті міністрів. Наскільки це бачення співпадає з депутатським корпусом і яку остаточну редакцію закону ми отримаємо? Ну, вистачило розуму проголосувати в першому читанні і попрацювати до другого читання. От, чесно кажучи, мене трішки дивують наші чиновники, які з уряду приходять. От це місяць можна терпіти, 100 днів можна терпіти, ну не можна терпіти весь час. Що от вони ну, об'єктивно готують непрофесійні законопроекти. Ну, коли ми, у нас є така формула в Верховній Раді по регламенту, що там технічні узгодження законопроекту. Значить, ми голосуємо першому і цілому, голосуємо. Тому що ми проти Путіна і проти війни. Питань немає, підтримуємо уряд. А потім узгоджуємо ці статті. От останній раз ми узгоджували торговий законопроект, цього на всього на 6 сторінках. Ну це ж мараз. 6 сторінка – це новий законопроект. Тому я завжди кажу, друзі, ну день, давайте перерву зробимо. Значить, і хоча б між першим і другим читанням попрацюємо. Я переконаний, що урядовці підставили і країну, і президента, особливо в частині медійного блоку. Ну не можна указом президента забороняти газети, інтернет-видання і книжки. Ну, в нас же ж не гітлерівська і не путінська країна, що ми давайте ще почнемо палити книжки посеред цього. 4 норми ввели закон про санкції, за якими РНБУ розглядає питання про заборону телебачення, радіомовлення, друкованої газети, інтернет або друкованої продукції, і указом президента це вводиться в дії. Ну, це ненормально. Навіть в умовах агресії Росії на конкретній території. Значить, ми розробили в Комітеті з питань свободи слова, який я очолюю, чітка процедура, значить, її тільки уточнити. Коли телебачення і радіомовлення працює, СБУ може звернутися, власне, будь-яка громадська організація може звернутися, Нацрада промоніторила ваш канал, так як це йдеться вже про 8 російських каналів. Ми ж 8 російських каналів вже тимчасово відключили за цією процедурою. Ми бачимо, що там системно розпалюється міжнаціональна ворожнеча, пропагується тероризм і так далі. Вони звертаються, приймають рішення і тимчасово відключають. А остаточне рішення приймає суд. В судовому порядку все рівно ми ж країна не війні, що поза судовому порядку приймає таке рішення. Інша справа, що ми пропонуємо, щоб суд протягом 3 днів приймав це рішення, щоб не було затягування, питання чітке. Так само, як по газеті. Держтелерадія, наприклад, розглядає це питання за поданням СБУ, а призупиняє вихід газети чи ще когось, як такої, що пропагує тероризм. А СБУ остаточно приймає рішення, суд остаточно приймає рішення. Можливо, в цьому випадку ми скоротимо процедуру розгляду в суді цього питання, але ну, ми не можемо, ну, як європейська країна,
яка підписала всі документи, ми не можемо указами президента забороняти інтернет, друковані засоби масової інформації чи телебачення, радіомовлення. Ця процедура зрозуміла, можете на Нацраду прийти послухати аргументи, в суді послухати аргументи, і тоді ми навіть російські канали, ми прийняли рішення про тимчасове відключення. Може розум прийде в голову, може Путіна переоберуть, значить, і стане новий президент, і тоді ми включимо ці російські канали в нашу мережу. Тому я переконаний, що в четвер при доопрацюванні ці чотири пункти про медіа, це 9, 10, 11, 12 пункт санкцій, будуть зняті. Вони сюди не вписуються. Так само, як закону треба зняти відповідальність громадян України. Ну, ми санкції проти агресора, проти компаній, які фінансують терористів і таке інше. Значить, проти іноземних компаній ми робимо, проти російських передовсім. Ну, до чого тут громадян України? Стосовно громадян України, у нас інша логіка є взаємин, як ми з ними працюємо. Тому я думаю, що і те, що стосується згадок про громадян України, буде знято. Тобто це будуть компанії, юридичні особи, фізичні особи Росії, там інших країн, що фінансують, допомагають і сприяють тероризму України. От проти них треба жорсткі санкції і непримирення. Ще одне запитання до вас відносно люстрації. От якась дивна ситуація сталася, що підтримали законопроект щодо неможливості депутатам, якщо він працював у Верховній Раді, наступного разу бути представленим в парламенті. Зрозуміло, що це, можливо, вулиця це сприймала, але логіки тут немає. Інші речі не проходять через сесійну залу. Ні, ну це реальна політична клоунада, і зрозуміло, що регіонали і комуністи, для того, що вони розуміють, що втрачають популярність, що в них вони більше бояться незаконної люстрації, вони виборчої люстрації більше бояться. Вони розуміють, що 90% теперішніх депутатів комуністичної партії, там 80% партії регіонів не пройдуть виборчу люстрацію, бо вона страшніша, ніж люстрація законом. Коли ви приходите в округ або на вибори ваша партія, вона набирає відповідного відсотка. А цей варіант, який запропонований, такий під хі-хі-ха-ха, значить, він з формальної точки зору, до речі, я з Олегом Тихнобоком погоджуюся, що він дав можливість нам завести інші законопроекти, бо у нас по регламенту, якщо проходить один, то всі альтернативні проходять. Але, ну, я не хочу тут себе хвалити, але чи моїх колег. Ну, я ж разом з Януковичем не розкрадав країну. Якщо партія регіонів, як і автори, які зареєстрували законопроекти, багато серед них ті, які мільярди вкрали, значить, і на євро вклади, і на інших заходах вкрали і так далі. І зараз із тих мільярдів, що вони вкрали, частина Янукович, Пшонка і всі інші їх патрони по всьому світі порозкрадали, чи ще там в КАМАЗах у них лежать в Ростові, чи ще десь, то я розумію, що вони не те, що не мають права бути народними депутатами, вони в тюрмі повинні сидіти. А до чого тут я чи мої колеги, які з ними боролися, які робили все, щоб це розкрадання зупинити? Чи до чого тут депутати, які проголошували незалежність в першому скликанні Верховної Ради України, маючи більшість комуністичну, без якої не було незалежності? Вони що, не заслужили займатися українською політикою? Тому, ну, це цинізм з боку тих людей, які, ну, стали крадіями і мільярди нажили на українському народі, що сказати, ну, якщо нас народ не збирає, то, значить, от, то або, да, то нікого. Тому я думаю, що ясно, що це не буде проголосоване, але я думаю, що Верховна Рада що повинна зробити? Ми повинні зробити все. І отут, наприклад, громада нам повинна допомогти в цьому питанні, що в нас є не одне подання вже генерального прокурора, відкрию вам таємницю, вже нового генерального прокурора, пана Єрема, є і подання про відкриття кримінальної справи, і зняття депутатської недоторканності і щодо Олійника, і щодо Калєтніка, першого віце-спікера. Значить, я думаю, що ці подання і стосовно сина Азарова, або справи відкриті, і стосовно сина Януковича, і стосовно сина Пшонки, вони повинні бути. І ми повинні тоді дати прокуратурі відкрити кримінальну справу. От якого кримінальна справа відкрита проти вас, і питання розглядається, точно ви не маєте права бути депутатом чи займати які посади. Тобто нам треба оцю справу дотиснути, бо виходить тоді таким чином, що ви є автором поліцейських законів, які призвели до смертей, чи ви розкрадали там кошти, значить, прокуратура хоче це зробити, Верховна Рада це не дає. От така люстрація потрібна, і, звичайно, виборча люстрація. Так само я вважаю, що всі люди, де доведено, що вони проходили по різних корупційних справах, так само вони не мають права займати посади. Хоча я не прихильник революційної версії, що, мовляв, всі чиновники, наприклад, там, які займали посади
в часи Януковича не мають права бути чиновниками. Тобто я думаю, що вчительна головна книга Біблія, що по справах треба судити. Якщо ця людина під час Януковича звинувачена і має причетність до корупційних справ, вона не має права займати посаду. Тому, якщо ми так будемо рухатися, я думаю, процес люстрації буде правильний і адекватний, але не клоунський або неадекватний. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Микола Томенко. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.